З наступного року українцям не доведеться переводити стрілки годинників та готувати свій організм до змін. Країна житиме за єдиним встановленим київським часом, без переходу на літній чи зимовий. Відповідний законопроект підтримали у Верховній Раді. Востаннє українці переведуть стрілки годинників в останню неділю жовтня цьогоріч. Ми запитали у рівнян, як вони ставляться до таких змін і чи підтримують рішення депутатів. Позитивно сприймаю. Мені це підходить. Мабуть, з внутрішнього переконання. Я люблю раніше встати, вчасно лягти спати, тому для мене це було б комфортно. На громадян, як вплине? Ну, дивлячись, як на кого, по віку. Кому буде нормально, кому може бути трошки гірше, як кому. Наприклад, для мене повинно бути непереведені годинники. Більшість громадян підтримали скасування переходу на літній час. Серед головних аргументів – покращення самопочуття, адже переведення годинників часто викликає дискомфорт і потребує додаткової адаптації організму. Привикає чоловік і хай лучше одне время буде, а то таке. Так вважають і ті, і врачі вважають, що це вредно для здоров'я. Звичайно, що і на стан здоров'я буде краще для людей. Це ж теж переміна. Ми повинні жити в своєму поясі часовому. У Верховній Раді очікують, що відмова від переведення годинників сприятиме євроінтеграційним прагненням України, оскільки більшість жителів країни ЄС віддали голоси за скасування переходу на літній та зимовий час, що було підтримано Європейським парламентом. Ірина Кодюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.